Доброго дня, шановні колеги. Велика вдячність, що ви доткнулися на нашу пропозицію, які прийшли на нашу дискусію. Я би хотів сьогодні презентувати нашу спеціальність «Національна безпека», яку ми в минулому році відкрили в напрямку освітньої програми на спеціальності політологія. За даним напрямком ми здійснили вже набір студентів, і в нас успішно навчається 15 студентів першого курсу. Про важливість даної спеціальності сьогодні, звичайно, і актуальність даної спеціальності сьогодні варто говорити. І ми сьогодні розглядаємо глибше і ширше проблему національної безпеки, не тільки як дана спеціальність, ми сьогодні розглядаємо питання і проблему роль Прикарпатського національного університету у національній безпеці як регіонального виміру і всеукраїнського виміру. І, звичайно, співпраця з тими інституціями, які сьогодні представлені, і значно ширша співпраця, вона є надзвичайно важлива. Наш університет вже має велике напрацювання в цьому напрямку. Я думаю, колеги сьогодні підтвердять це і своє бачення представлять. Я би хотів сказати, що дана спеціальність є перспективою і важливою в тому, що ми перебуваємо в стані війни з Росією, агресія на сході України, анексія Криму. І сьогодні є величезна потреба в фахівцях даного напрямку, які могли би аналізувати ситуацію в країні, як внутрішнього стану, так і зовнішнього стану. Сьогодні дуже важливо для нашої держави розуміння і прогнозування тих процесів, які відбуваються в країні, як і на міжнародному рівні, так і на рівні загальнодержавному. Тому підготовка фахового фахівця в напрямку національна безпека сьогодні є для нас дуже важливою. Про робочі плани і ті предмети, які є важливими, мій колега Михайло Федорович додасть. А я би хотів сказати, що сьогодні виникло розуміння практично всіх людей, які турбуються за державу, які турбуються за національну безпеку, які працюють сьогодні на посадах державних і взагалі суспільство України, яке продемонструвало велику волонтерську діяльність, рівень громадянського суспільства. Ми розуміємо, що сьогодні кожен день йдуть виклики внутрішні і зовнішні, і яким ми потрібні певна відсіч, і ще важливіше, потрібне певне прогнозування. Власне, прогнозування тих процесів, які можуть сьогодні бути загрозливі для нашої держави, вони дуже важливі. Тому постало питання підготовки фахового фахівця. Ми розуміємо, що національна безпека, вона складається з багатьох чинників. Це і економічна безпека, це і політична безпека, це екологічна безпека, військова безпека, цивільна безпека. Це цілий комплекс питань. Тому дуже відрадно, що ми маємо добру співпрацю з тими інституціями, які сьогодні несуть велику і високу відповідальність і щастю на території нашої області. І є вже багато дуже добрих напрацювань. Тому я би хотів передати слово нашим колегам, які мають своє бачення, своє розуміння і ту перспективу співпраці в напрямку нашої спеціальності і в напрямку з інституціями, які сьогодні нам допомагають і сприяють. Прошу, Михайло Федорович, він є гарант освітньої програми, яку ми пропонуємо нашим студентам. Вона відкрита сьогодні для денної форми навчання, вона сьогодні відкрита для заочної форми навчання. Ми надіємося, що дана освітня програма зацікавить і працівників силових структур, які вже мають одну освіту, і, можливо, в них виникне бажання здобути ще одну освіту за напрямку заочної форми навчання, тому що є потреба у важливих фахівцях. Прошу, Михайло Федорович. Дякую. Доброго дня всім. Шановні колеги, хотів би уточнити, що мова йде не про окрему спеціальність, оскільки національна безпека – це є в структурі військових наук. Мова йде про освітню програму на спеціальності політологія, яка, власне, так і називається – політологія крапка національна безпека. Тобто тут є певна відмінність від, власне, фахівця, який навчається на спеціальності національна безпека, і того студента, який навчається на спеціальності політологія, але на освітній програмі національна безпека. Мова йде про те, що ми готуємо політологів, що по одній освітній програмі, що по іншій. Так? Але відмінність полягає насамперед в тому, що і в тих студентів, які навчаються за обома освітніми програмами, в дипломі буде написано політолог. Але якщо вся перша освітня програма цієї спеціальності, політологія, вона дає можливості, окрім того, що випускник може бути працевлаштований і знайти своє місце і своє
майбутнє у самих найрізноманітніших структурах, чи в органах державної влади, місцевого самоврядування, чи в політичних партіях, чи в засобах масової інформації, а також у педагогічній діяльності, оскільки політологія вивчається у вищій школі, то ті студенти, які навчаються на спеціальності політологія, але у освітній програмі «Національна безпека», вони замість власне педагогічної діяльності якраз можуть знайти своє місце у або правоохоронних органах, або у відділеннях Міністерства надзвичайних ситуацій, насамперед як аналітики, експерти у галузі національної безпеки. Ми, власне, і склали навчальний план з огляду на ось таку особливість, на такий своєрідний комбінований підхід. З одного боку, тут є предмети, власне, політологічного циклу, оскільки це спеціальність політологія, а з іншого боку, ми включили у навчальний план цілий ряд предметів, власне, із безпеки. Теорія безпеки, система національної безпеки, те, що говорив Василь Йосифович, ми фактично намагалися охопити всі сфери безпеки. Політична безпека і відповідні є дисципліни в навчальному плані, військово-політична безпека, економічна безпека, інформаційна безпека, навіть є пари також із екологічної безпеки і таке інше. Тобто ми в цьому контексті плануємо підготувати фахівців, які можуть, власне, здійснювати і працювати, використовуючи аналітичні навички ось в тих структурах, про які ми говорили. Зрештою, і навчальний план передбачає бази практик. Якщо, скажімо, перша освітня програма, там політичні партії, де студенти можуть проходити практику, чи засоби масової інформації, чи навчальні вищі навчальні заклади першого, другого, третього і четвертого рівня акредитації, то студенти, які навчаються на освітній програмі політології «Національна безпека», окрім працевлаштування, як я вже казав, політичних партіях, окрім працевлаштування у засобах масової інформації, в органах державної влади, вони можуть працевлаштовуватися, на наш погляд, у правоохоронних органах і у відділеннях Міністерства надзвичайних ситуацій. І якраз ось, власне, ці структури ми розглядаємо, а також органах державної влади, які відповідну роботу здійснюють. Власне, ми розглядаємо їх як практики чи майбутні практики для наших студентів. Дякую. Може, потім доповнимо, надамо слово нашим гостям. Пане генерал, прошу долучитися до розмови. Да, доброго дня всім. Дуже приємно тут разом з вами обговорювати цю тему. Вже тривалий час триває співпраця Прикарпатського університету та Національної поліції, так як основні фахівці, кваліфіковані працівники поліції, є вихідцями з цих стін, мають відповідну кваліфікацію, зарекомендували себе як старанні працівники і як справжні поліцейські. Відрадним є те, що відкривається у вас такий факультет. Декілька місяців тому було запроваджено новий департамент Національної поліції, департамент захисту держави. І саме такі працівники поліції з таким фахом будуть відповідно мати певну кваліфікацію і відповідно будуть кваліфіковані працівниками саме в цій галузі. Я б не сказав би лише питання політології, інші ряд питань, які мають велике значення, які вивчаються в цих стінах, де є кваліфіковані працівники поліції, які питання кібербезпеки, питання в галузі права, навіть філософії, логіки, психології. Я вважаю взагалі, що кожен поліцейський повинен бути психологом в першу чергу, аби приборкати ту конфліктну ситуацію, яка може виникнути. Ну, тобто ми завжди готові приймати кваліфікованих майбутніх працівників, вихідців з вашого університету і гарантую, що ми забезпечимо всіх роботи. Дякую за увагу. Дякую, Володимир Володимирович. Вам слово, будь ласка. Всім доброго дня, шановний пане генерал, шановні партнери, колеги. Дякую за запрошення сьогодні прийняти участь в цьому заході. Мені надзвичайно приємно тут бути. І через те, що між управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області і Національним університетом
Часткова це така багаторічна співпраця. Ще з 2013 року була підписана угода про співпрацю між управлінням і університетом. І на сьогоднішній день реалізується один з таких великих і масштабних проєктів – це адаптація обсерваторії на горі Піп-Іван під таку школу рятівництва для залучення і тренування рятувальників не тільки України, а і за кордоном. Крім того, проводиться постійний такий, можна сказати, співпраця як в плані і з психологами, які є у нас психологічна служба в нашому управлінні, з психологами університету. Також налагоджена співпраця окремо з кафедрою військової підготовки та і по різних напрямках. Що стосується освітньої програми «Національна безпека», це на сьогоднішній день таке дуже широке значення, яке в себе включає дуже багато напрямків. В тому числі і напрямок забезпечення цивільного захисту населення. Фактично, наше управління реалізує на території області державну політику у сфері цивільного захисту, безпеки населення, пожежної безпеки, техногенної безпеки, виконання рятувальних і інших робіт. І ті виклики, з якими сьогодні стикаємося ми, як рятувальники, це є і природні катаклізми, тільки згадати повінь цього року катастрофічна, яка була на Прикарпатті, також техногенні небезпеки, так на території нашої області експлуатуються, так і нафтогазопроводи, і нафтохімічна промисловість, і енергетична промисловість, також той потік туристів, який на сьогоднішній день постійно збільшується, які відвідують наші Карпати. Тобто ми постійно маємо бути готові до цих викликів, а готовність – це тільки за допомогою науки, тільки за допомогою висококваліфікованих фахівців, які можуть в першу чергу спрогнозувати ті чи інші проблеми природнього чи техногенного характеру, які можуть виникнути. Через що треба підходити до цього питання дуже широко, вивчаючи і готуючи кожен напрямок. Що стосується напрямку нашої безпеки, нашого цивільного захисту, який також входить в це розуміння, безпека держави, ми готові долучатися як до підготовки студентів, це теоретично, готові долучатися, а практично студенти зможуть на базі наших підрозділів більш детальніше вивчити всі аспекти. Ну і крім того, в подальшому, після закінчення, можемо працевлаштовувати випускників. Крім того, було би цікаво і для тих офіцерів, які вже служать в лавах Державної служби надзвичайних ситуацій, здобути таку другу освіту, як безпека держави, для того, щоб бути більш готовим бачити ці проблеми ширше і більш ефективніше реагувати на них. Дякую. Недавно в Прикарпатському університеті є своя кафедра, яка готує офіцерів запасу. Завідуючий кафедрою військової підготовки полковник запасу Анатолій Іванович Пономаренко. Доброго дня всім. Мені приємно сьогодні працювати з людьми, з якими ми співпрацюємо, вже наша кафедра співпрацює з керівниками цих силових структур. І, до речі, дуже важливо підняли питання національної безпеки. Що стосується нашої кафедри, то вона відносно молода кафедра, була створена у 2016 році з ініціативи нашого ректора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, професора Ігоря Цепенди. Кафедра відносно молода, але все-таки здобутки вже в тій кафедрі вже є. На сьогоднішній день ми готуємо спеціалістів, громадян України, по чотирьом військово-облікових спеціальностям. Перше – це соціальна психологія, друге – це математичне та програмне забезпечення функціонування автоматизованих систем, третє – експлуатація та ремонт автомобільної техніки та їх аналоги, і останнє – це організація перевезень та управління автомобільної техніки. Термін навчання – 2 роки, але що саме цікаве, що період навчання на нашій кафедрі дає можливість молодим людям,
які здобувають основного освіту в нашому університеті, за два роки вони отримують ще одну освіту. Тобто вони фактично по закінченню, коли пройшли повну програму вивчення програми офіцерів запасу, наказом міністра оборони України отримують військове звання первинне молодший лейтенант запасу. Фактично, що це їм дає? Це їм дає можливість працювати не тільки в Збройних силах України, а там в інших самих структурах. От аналіз показав, що за два роки, буквально останні два роки, наші випускники вже біля п'яти чоловік працюють в структурах МВС міста і області біля п'яти чоловік. В службах безпеки України, а також Збройних сил України. В тому числі от у нас є два випускника, які зараз служать в Генеральному штабі Збройних сил України. Це для нас це дуже велика честь, тому що фактично людина в званні молодшого лейтенанта. Тобто ми розуміємо, наскільки хороший, високий рівень має ця людина, щоб попасти служити в Генеральний штаб. В дальнішому ми взагалі стараємося розширювати свою роботу, не замикаючись на одному напрямку діяльності, а співпрацювати з нашими колегами, які знаходяться зараз у цій залі. І скажу вам чесно, і дякуючи можливості допомагати, тому що матеріальна база не завжди нам допомагає, дає можливість відпрацьовувати ті практичні задачі по вогневій підготовці, тактичній підготовці. І фактично тут нам допомагає і служба структури МВС, а також інші структури і Збройні сили України. Це така тісна співпраця, вона дає можливість нам добитися тих результатів, які є на сьогоднішній день. Крім того, що в нас на сьогоднішній день навчається 145 чоловік, приємно відмітити, що в нас ще є 23 дівчини. Дівчата теж хочуть вивчати військову справу. І саме цікаве, що йдуть працювати в Збройні сили психологами. Дає можливість в дальнішому і інші ситуації. Наприклад, із тих 145 чоловік у нас 9 чоловік – учасники операції об'єднаних сил. Тобто люди, молоді люди по 22-24 роки, які вже мають певний великий бойовий досвід. І ми стараємося в своїй роботі, практичній роботі, щоб вони передали свій досвід, якісь проводять теж заняття. Це дуже цікаво. Тому користуючись нагодою, я хотів би, щоб наші молоді люди, в тому числі наші студенти нашого Прикарпатського університету та і інші, неважно, молоді люди, громадяни України, поступали на нашу кафедру, а ми завжди будемо старатися допомогти їм в тій ситуації. Дякую за увагу. Дякую. Це перші місяці провадження нової освітньої програми, з якими з труднощами період непростий, пандемії, тим не менше, спеціальність вимагає, мені здається, далеко не онлайн-навчання. І може якихось польових занять, багато такої специфічних підготовки. Дякую. Я хочу подякувати колегам, які долучилися до впровадження нашої освітньої програми. І те, що ми почули, нас дуже тішить і відрадно про наші перспективи, можливості трудовлаштування наших випускників. Це дуже важливо сьогодні для молодої людини. І відрадно друге, що наші перші особи інституцій, вони також є науковцями, що нам дає і надихає на те, що ми зможемо запрошувати їх на читання лекцій і проведення спільних заходів. Звичайно, у нас навчальний план передбачав багато заходів, які були повинні виражатися у практичному розумінні. І практики на першому курсі ми ще не впроваджували, але у нас було передбачено дуже багато різних зустрічей з представниками силових структур, з управлінням надзвичайних ситуацій і інших структур, які забезпечують безпеку в нашій області, сприяють тому, щоб громадяни і області, і України почували себе комфортно і безпечно. Ті умови, в яких ми сьогодні знаходимося всі, це дистанційне навчання, ми намагаємося виконати всі ті можливості, наскільки це можливе. Ми проводимо онлайн-конференції з ними, ми запрошуємо до спілкування людей, які представляють міжнародні організації, ми співпрацюємо з науково-інформаційним центром НАТО, який є сьогодні в Україні і є представництво в нашому університеті. Є багато безпекових тем, які стосуються євроінтеграції України. І ми спілкуємося з волонтерами, ми спілкуємося з представниками наших ветеранів АТО, які також заплановані для зустрічі, для дискусії, але це все в процесі роботи майбутнього.
Сьогодні ми працюємо онлайн, наші студенти отримують необхідний матеріал в тих умовах дистанційного навчання, наскільки ми спроможні. Але наш університет вже давно працював над даною проблемою дистанційного навчання, і в нас є всі сьогодні технічні можливості для того, щоб ми якісно забезпечували навчальний процес. І дуже важливе питання сьогодні піднімалося, питання психологічної безпеки. Ми сьогодні відчуваємо відсутність комунікації, власне, роль університету в безпековому явищі – це соціалізація молодої людини. Перебування в стінах університету, воно формує особистість і додає ті критерії, які потрібні підготовці молодої людини, ефективної людини, яка бачить своє майбутнє і яка є гідним громадянином країни. Ми сьогодні намагаємося це робити, і наш університет, і наші спеціальності для того створені, і ми над цим працюємо ефективно. Дякую. Можливо, у моїх колег-журналістів є запитання. Користуючись нагодою, що тут присутні керівники, перші керівники силових структур, і безпека і питання в області, період непростий ми зараз живемо, ситуація навколо, ну, взагалі, різні ситуації, які можуть бути висловлені якраз керівниками цих силових структур. Будь ласка. Якщо є запитання. Представте, будь ласка. Таня Журналіста, 302. Ви говорите про напрацювання, от які саме напрацювання? У нас на сьогоднішній день працює база дистанційного навчання. Кожен викладач мав можливість створити базу хрестоматійну своїх лекцій, літератури, необхідної для забезпечення навчального курсу. Ми сьогодні працюємо на платформах, які дають нам можливість проводити семінарські і лекційні заняття. Сьогодні в університеті функціонує електронний розклад, де ми можемо зайти на лекцію чи практичне заняття кожного викладача, бо під кожне заняття є посилання, за яким посиланням буде проходити дане заняття. Сьогодні у нас працює практика електронних журналів. Ми їх вже освоїли, заповнюємо. Сьогодні у нас практика електронних відомостей. Практично ми в понеділок вже розпочинаємо захисти магістерських робіт, які будуть онлайн, але це ефективно, тому що ми маємо для цього певні платформи і можливості. Тобто технічні засоби нашого університету і праця викладачів, до якої ми готувалися, тобто ми вже планували і заочну форму навчання, і створювали додаткові форми навчання для молоді, щоб вони могли навчатися в різних формах, як дистанційна форма. Вона спрацювала ефективно і практично наш університет вже був готовий до такого виклику. Наприклад, за винятком наших сусідів, які в інших областях знаходяться, у них не все ефективно, як ми сьогодні вже маємо такі можливості. І ми продовжуємо вдосконалювати, відбувається захист дисертацій на дистанційній формі, онлайн-захист відбувається. Сьогодні у нас на економічному факультеті відбувалося обговорення дисертацій. Тобто нові форми, нові виклики, і ми йдемо в ногу з тими викликами, які є. Звичайно, ми очікуємо закінчення цього періоду, тому що живе спілкування офлайн, воно більш ефективно, зрозуміло, тому що є величезна потреба. Але ми вибудували певну комунікацію з нашими студентами. Кожен завідувач кафедри, кожен академ-наставник, декани, заступників декани, ми комунікуємо з нашими студентами, ми постійно з ними підтримуємо контакт, ми знаємо про їхні питання, проблеми, рухи, і ми справляємося з таким завданням, думаю, ефективно. Ну і відповідно регулярні проведення ректоратів, вчених рад, ми акцентуємо увагу на такій роботі. Дякую. Будь ласка, якщо є питання. Ну і на сам кінець тоді, Володимир Валентинович, ми в період вступаємо такий непростий напередодні свят, новорічно-різдвяних період локдауну, карантину додатково, але це посилена робота і ваших силових структур. Ваше звернення, користуючись нагодою, щоб представлені всі основні засоби інформації в області, що би вам хотіли сказати нашим краянам? Нашим краянам хочеться побажати святкового настрою, щоб свята пройшли в спокої, в злагоді, в мирі і з наснагою на майбутній 2021 рік. Володимир Володимирович. Я хотів би нагадати те, щоб мешканці Прикарпаття і гості, які все-таки будуть, не враховуючи локдаун, все-таки будуть і туристичних садибах десь відпочивати. Час відпочинку не забували про безпеку. Не наражали на небезпеку себе і оточуючих громадян. Ну і гарно відсвяткувати, гарно відколядувати і з новими силами і здоровими приступити до нової роботи. Щоб якомога менше було тривожних викликів для ваших служб.
Якщо немає більше запитань, я думаю, що ми такий півгодинний прес-клуб сьогодні завершимо. Я дякую нашим гостям. Сподіваюся, ви ще до нас прийдете, вже коли спеціальність буде набувати обертів. Дякую вам. Дякую.